сьогодні багато питань до слідства, хоча я не заперечую факт можливого посягання на життя народного депутата і можливий факт готування до його викрадення. Ви зараз о якому покушенні говорите? Я зараз говорю про Гончаренка, але потім ми виведемо з вами ланцюг і зрозуміємо, що десь це чи співпадіння, чи все це один ланцюг. Це правило. Але питання таке, якщо ми згадаємо, що це було 23 лютого і це був сесійний день, депутат збирався бути на засіданні, але чомусь готували його викрадення в Одесі і використовуючи депутата як живця, це нам так офіційно повідомили, його перевезли в Одесу і про це повідомили зловмисників, що навмисно, очевидно, я так думаю, під те, що вони готують, їм привезуть депутата з Києва в Одесу. Оце перше питання, яке в мене не стиковується. Друге питання. Нам повідомили, що люди, які готували замах на народного депутата, притримуються антиукраїнської позиції, в них там якийсь сепаратистський рух є, щось вони там роблять. У мене тоді запитання, чому вони обрали для мішені саме Гончаренка, адже всі люди, які притомні, розуміють, що чого варті його політичні погляди, якщо він змінює ту проросійську партію на проукраїнську партію. Там це логічно виглядає. Ні, це виглядає нелогічно, тому що... Давайте дослухаємо. Якщо... Я просто не політична, вам скажу як фахівець, що якщо готується з мотивів особистої неприязні якийсь напад чи помста, то в людину просто стріляють. В країні, в якій сьогодні мільйони одиниць нелегальної зброї, простіше вистрілити і зробити це в Києві, ніж вести його в Одесу, красти і обіцяти виколити очі, що там збиралися зробити. Я ще раз повторюсь, Анна – один із самих уважаємих в країні експертів кримінологів. От оттуда вона і те і знає. Ще один момент. Мабуть, це співпадіння. Але в цей день в сесійній залі приймалося декілька дуже... Я м'яко виражусь, спірних законопроєктів, і, можливо, використали привід Гончаренка і його викрадення для того, щоб ми не обговорювали з вами, приміром, зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які дуже спірні.